начинается говорить о теле Христа. Попередняя глава хорошо учит, какое положение має бути в церкви, о хлеболомании, что это такое, да, пояснює, о том, что мы имеем грех осуждать на собі, то есть, когда мы осуждаем, то Господь нас не наказує. То есть, тут 11 глава говорится в порядке, да? Там, если взять каждую главу, она что-то объясняет, и оно идет дальше, и фактически мы научаемся. Ну, кожне післання, яке ми читаємо, воно доповняє одне одного. Десь там більше сказано про ці речі, десь менше сказано, але всі послання, вони майже говорять, ну, про те саме. Тільки ударення робиться на якісь речі, там більше, там менше. І, ну, ми читаємо 12 главу, але розумію, що 11 главу, 10, 9, можна перейти, 8 дивитися. Тобто воно все одне... Ну, за одним воно говорить нам про якісь речі. Але вже пропускає ці глави, ми читаємо за, опять за ці, як дарування має діяти в церкві, як воно має відбуватися. 12 розділ, 1 Коринтяна, з 1 Риша. «Не хочу оставить вас, братья, в невіданні і о дарах духовних». Тобто є ці дарування, вони називаються духовними, да? Це служення Духа нам, людям, тобто для церкви вони дані, і ці там проповіді, да, там, чи пророчества, чи другі які дарування, слово знання, слово мудрості, дар віри, там, і спілкування язиком, іні язики, це все для дарування, які духовні, для созидання тіла Христового. І там написано, який має бути порядок. І тут спочатку написано, ми читаємо, «Не хочу оставить вас, братья, в невіданні і о дарах духовних». Знаете, что когда вы были язычниками, то ходили к безгласным идолам так, как бы вели вас. Мы уже говорили на эту тему. То есть, людина, как бы что-то ведет, да? То Господь нас тоже ведет. Треба доверяться этому. И не радиться с кровью и плотью, а доверять Господу. Есть бажання там возвысить голос, там, наповнення в тебе якесь є, да? Там, якийсь тебе дар пророчиться, чи слухати. То есть, доверяй цьому. Но люди, коли перестрашені, да, вони не будуть пускати це в оборот. Вони мають якісь дарування. Якщо вони будуть угашати, вони угасять їх. Тобто воно не буде через них діяти. Якщо це пускати в оборот і розвивати, воно буде діяти, але на фоні цього може гордість підійти. То, що було в Українській церкві. Тобто вони, маючи духовні дарування, тобто недостатка на якому даруванні духовному, разом з тим робили такі речі, ну, гріхи і... Вони гордилися тим, ну, якби, і вже Павло говорив, ви вже почали царствувати, але без нас, якби ви на самому ділі царствували. І він їм вже пояснює, яке воно, як воно має бути все. Значить, духовне дарування, маючи, тобто, духовне дарування, людина не повинна думати, що вона вже якась така особина. Тобто, вона просто має дар духовний, вона має його пускати в оборот, і вона отримує награду по своєму труду. Якщо вона трудилася, цим даром, вона отримує награду. Але це не є щось таке велике, тому що там воно все упраздниться. Тобто, воно дано нам на допомогу. Як ми маємо дар язиків, да, там, хрещення Духом Святим, це нам на допомогу дано, правда? Кожному зокрема. Так само і для церкви воно дано. Тобто, там ми не будемо говорити на інших язиках, там, тому що ну, не знаю, там написано «язики умовкнуть, пророчиться прекратяться», да, там воно все упраздниться, там воно не треба, воно треба нам тут. Значить, ми повинні розуміти, якщо в мене є одежа, то вона временна, правда? Тобто пройде час, там вона нам не понадобиться. Навіть і тіло наше, яке ми маємо, ну, фізичне, воно там нам не треба буде. Потому сказано вам, потому сказую вам, що «Никто, говорящий Духом Божиим, не произнесет анафемы на Иисуса, и никто не может назвать Иисуса Господа, как только Духом Святым». Значит, мы доверяем. Когда Дух веде, доверяйся этому. Да? И давай ему место. То есть, и не препятствуй своим умом, плоским страхами своими, да? А пускай в оборот. То есть, доверяйся. Да? И ничего, ну, зайвого не будет. Якщо ти, ну, А що бувають такі всякі промашки? Тому що перше – гордість, гріхи є, нечистота є. А коли все чисто, коли все довіряється, то есть воно працює. Дари різні, але Дух один і той же.
Тобто це говориться те, що ми одним духом хрестились в одне тіло і отримали ці дарування, різні, отримали, кожен отримав по його силі, скільки може ну, він трудитися. Да? І каже, рівнуйте, я ще, якщо більше щось хочете, то я більше вам дам. Дари различні, но дух один і той же. І служення различне, Господь один і той же. Ми вже говорили, що і служення різні бувають там так, люди ведуть себе, а в нас не так, я вже не сприймаю того, як там. Ну, благодать, ти відчуваєш тут? Да. До чого ти не довіряєшся тому? Воно ж по слову, по слову. Тобто, ну, служення различне, но Господь один і той же. І дійства различні, а Бог один і той же, производящий все во всіх. Но каждому дається проявлення Духа на пользу. Тобто нам дані ці проявлення Духа на пользу для церкви. Одному дається Духом слово мудрості. Для кого? Для нього дається? Для церкви. Другому слово знання. Для кого? Йому дається? Для церкви. Тобто, тим же Духом. Іному віра. Тим же духом, іному дари зцілення, ну, тим же духом, іному чудотворення, іному пророчеству, іному розлічення духов, іному різні язики, іному істолкування язиков. Все ж сіє производить один і той же дух, розділяє кожному особу, як йому угодно. Значить, Господь нам дає дарування. Ми можемо просити, рівнувати, але тут теж наставити людину. А що ти хотів би робити? А чи яким би ти даром хотів би? Тому що Господь вже производить хотіння. Ну я не хочу цим даром таким, тому що мені хочеться тим даром, як Василь чи Петро. От, мені хочеться такий дар. Тобто я рівную, але я рівную по плоті, тому що ну, от на нього всі звертають увагу, хочу, щоб на мене обратили увагу. Тобто, а є дарування різні. Да? Тому питання не в тому, щоб людей наставити. Тобто ти розберися внутрі себе, що ти хотів би. Ти читаєш Писання, от, ну, Господь тобі щось ложить на серце. Оце довір'я починається розвивати. Починай просити про це, молитися. І Господь, Він дасть тобі, тому що Він производить. Да? Він производна. А не плоть і кров мені призвела, там, я хочу, тому що я завідую, тому що я горжусь там, чи ще-небудь. Звісно, Господь не дасть такого, правда? Каже, просите, не мійте. Чому? Що не для того просите. А якщо просите на збудування церкви, ти розумієшся, ти тобі є бажання, все, вже з цього можна ісходити, вже можеш молитися, вже можеш ревнувати про це. Ібо як тіло одно, но має многі члени, і всі члени одного тіла, хоча їх і много, составляють одно тіло, так і Христос. Ібо всі ми одним духом хрестились в одно тіло. Іудеї или єліни, раби или свободні, і всі напоєні одним духом. Все, тут же ми розуміємо, що це тіло Христа. Тобто всі ми, які прийняли хрещення по вірі, відроджені люди, народжені згори, ми хрестилися в тіло Ісуса Христа. Ми всі напоєні одним духом, ми є тіло. Ми маємо не принижувати, не гордувати людьми, ми маємо заботитися рівно друг о друге. Тобто у нас дані заповіді, і ми маємо трудитися, да? Винограднику Божому. Тобто ці дарунки дані для церкви, да? Перше, найперше для церкви, для тіла Христова. Тіло же не з одного члена, но і з многих. Якщо нога скаже, я не прилежу к тілу, тому що я не рука, то неужели вона потому не прилежить к тілу? И если ухо скажет, я не прилежу к телу, потому что я не глаз, то неужели оно потому не прилежит к телу? Тобто ми маємо різні дарування, да? І з цими дарованнями люди не можуть знайти собі місця. Да? Наприклад, може бути таке, що людина, ну сказати, в церкві, це неправильно сказати, да? В обществі вона не може знайти ну, якби, труда для себе. Тобто не є труд якийсь дар, але їй не дають розвиватися. Чому? Тому що завідують, тому що ну, прип'язують те, що ми говорили перед цим, що є люди, які ну, він варить постійно борщ, ну, він такий його їдять, але він такий смачний. Тобто, а є людина більш іскусна, вона краще приготувала, але в того завісті він, звісно, не дасть йому пройти. Тобто це неправильне якби, оці положення в церкві, коли приходить щось нове, добре, йому треба допомогти розвинутися, але те старе, воно не дає йому рухатися. Да? Тому що є люди, яким
які от вони гордують, вони по плоті, це наше, це ми, там, і тому подібне. Тобто, як блудний син прийшов, то старший не хотів навіть йти в дім. Тому що це, якби, батько зробив пір і кликав його, вийшов і кличе його, а він не захотів йти, ні, я з тим не буду тут разом. Тобто, це момент розділення. Тобто, я з якимось там, непонятно, хто ці люди, і я буду, тобто, є ця кланова політика, є ділення, тобто, від єдинства церкви, тобто, вони, церква – це ми, тому що ми ізначально були, а ці, хто прийшли, це вже не церква. Хай собі роблять другу церкву. Тобто, це неправильні речі, в корні неправильні речі. І ця проблема була, коли Христос прийшов, він казав, що ви маєте ключове розуміння, ви маєте поділитися, як той багач, який не дав хліба Лазарю. Тобто, ти мав поділитися цим хлібом, ти мав наставити, підказати людині. І він попадає в ад, і в муках він там мучиться. Він каже, ти вже добре своє поручив, ти вже від чого мав пользу. Да? А він онуждався в цих кроках, ти не дав. Коли ця жінка, сірофінікянка, прийшла до Христа, він каже, не хорошо взяти хліб у дітей і бросити псам. Вона каже, ну і пси їдять крохи, які падають, ну все стало Господь. Тобто, каже, о, жінка, велика віра твоя, тобто, іди, і, ну, яли намилися, і там і дочка зцілення отримала. Значить, момент не пренебрігати ні одним із малих сік, тому що ангели їх завжди видять лицо Отця моєго на небесах. Тобто, це 18 глава Матфія, там написано ці слова, не пренебрігайте ні одним із малих сіх. Тобто в очах моїх вони незначительні, вони маленькі, вони проблемні ці люди. Я вважаю, що вони тут, їм тут не місце в церкві. Хай йдуть десь в другу церкву шукати собі. Але ми не розуміємо другої речі. Якщо вони в цьому тілі, якщо вони в цій церкві Господь, то вони важні, ці члени. І вони весьма важні. Чому вони весьма так важні? Тому що те, що на віду, воно вже получає, ну якби воно вже прославляється. А то, що внизу, воно має, ми маємо таких людей презирати, внимання обращати на них і допомагати їм. Тому що сила церкви, якраз в цих немощах і трудностях вона і, ну, проїсходить. Тобто ми думаємо, що сила в тому, що поверхневе. А Господь нам розказує, відкриває в цій же главі, що не те, що зверху важно, а важно те, що знизу, чого ми не бачимо. Отам сила церкви. І ми будемо читати, там далі про це написано. І якщо ухо скаже, я не прилежу к тілу, тому що я не глаз, то не жилі воно потому не прилежить к тілу. Якщо все тіло глаз, то де слух? Якщо все слух, то де обаяние? Но Бог расположил члены, каждый в составе тела, как ему было угодно. Да? Господь располагает, Він так захотів, да? Тому той дар дав, тому той. Вроде бы ми просимо, ревнуємо, но якщо ми просимо по Його волі, то получаємо. А якщо не по Його волі, то не получаємо, це понятно. Да? А ну, я ревнував і не отримав, чого? Тобто, питання, говорю, а що ти це про це дар? Починаєш людину якби, розпитувати і розумієш, що там завість. Гордість там, понимаєш? Ти, звісно, не получиш. Ну, якщо хотіння Господь произвів, і ти довірився, і ти пішов в цьому напрямку, ти получиш. Даже не сумнівайся. Чому? Бо що це ж по вірі буде, правда? По якій? По той вірі, яку Бог тобі дає, так чи ні? В дусі Він производить тобі. Просто смирися і питає, мені питають, кажуть, а що нам робити? От ми не знаємо, що нам робити. Я говорю, питай Господа. А як питати? Ну і що він скаже, що мені робити? Так, да, він почне производити в тобі якісь хотіння. Ти починаєш молитися в якомусь напрямку, і він починає производити якісь хотіння, якісь обстоятельства. І ти просто подивишся, там людина мені підходить там, вчора і каже, ну, тут там мені прийшло таке устройство, вроді би, і я вирішив, що це від Господа. Я говорю, давай помолимося. Молимося, я говорю, це не від Господа. Я говорю, а попередньо ти за це молилася? Ні. Я думаю, що це спокуса, що тобі щось там запропонували, і воно вроді би підходить, обстоятельства так складуться, що я зараз хочу це, і от воно мені поможе, але впоследствии ти будеш мати проблеми. Я говорю, не бери, ти молися і проси Господи, коли Господь буде производити хотіння, вже там довіряй. А тут не випросив Господа, ми йдемо, щось робимо і думаємо, що це Господь, напевно, благоволить нам на путях. А потім ми попадаємо в проблеми і думаємо, що ж такі проблеми. І ми біжаємося на Господа. Господь каже, ну ви ж мене навіть і не питали. Іти, робити там, чи буде успіх. Тобто, ви пішли, вирішили, ви заключили собі так.
в умствуванні своїх і пішли, почали в цьому напрямку. І через то таке вийшло. Но Бог розположив члени, кожен в составі тіла, як йому було угодно. Чому? Апостол каже, угодно Духу Святому і нам. Да? Вони не кажуть, угодно нам зробити отак чи отак. Вони кажуть, Духу Святому угодно. Тобто, і питання завжди каже, Господь каже, вони составляють совети, але не по духу моєму. Тобто вони без мене це роблять. І не буде там успіха. Тобто люди, вони собі присвоїли, ну якби, то, що належить Богу, вони стали богами, вони стали рішати, що їм робити і як робити. Це взагалі це страшне заблуждення. Тобто ми повинні розуміти, хотіння, дійсно Бог, тобто коли ми щось робимо, там, чи що, я молюся, там, питаю Господа, Господи, а ти будеш там? Ну от люди хочуть щось там, да? Вони питають, там, ну, а я питаю тебе, Господи, а ти благоволиш до того? То, що вони просять. Буде успіх тому. Я бачу, Господь складується так обставини, треба довіритися. А тут раз препятствие на путі. То треба дивитися на препятствие, що йти робити те, що Господь веде тебе. Звісно, треба йти те, що Господь веде тебе. І тоді от, ну, треба преодолівати ці трудності. Вони завжди будуть на путі. На путі віри Господь не убере ці трудності. Вони завжди будуть. І завість буде, да, там, і буде недовольство, і ропот людей. Ну, важливо в тому, в чиє ім'я ти йдеш. І ти розумієш, що ти, якщо ти йдеш в ім'я Господа свого не шукаєш, то йди, хай Бог тебе благословить. А що б'ють? Ну а як? Іначе ж не буде. Бить будуть. Бить будуть хто? Польські люди, тобто, які живуть поповні. Вони не розуміють, а ти молись за них. Проси милості для них. Господь тобі дасть сили це пройти. Тебе є заповідь, який ти. Но Бог розположив члени кожен в составі тіла, як йому було угодно. А если бы все были один член, то где было бы тело? То есть, если все там, тільки проповедники одні там, і більше нічого немає в нас, тільки одні проповедники. Чи один проповедник, який постійно проповідає, всі це не слухають. Є ж багато і других членів тіла, які мають бути задіяні. А если бы все были один член, то где было бы тело? Но тепер членів много, а тіло одно. Тобто, якби один, а тепер ну, багато членів в тілі, да? А що з тими членами робити? Хтось захватив і пішов, тобто, а треба кожному, в кожному щось є, дати кожному розвинутися, треба наставити, допомогти людині розвинутися з тим даром, що вона отримала від Господа. Тобто, не отняти в неї, да? А показати їй, наставити, направити, як і розвиватися з цим даром в тілі Христовому, як служити людям. І люди часто, вони там комплексують, я не можу, там все. Но мудрий служитель, він бачить ці речі, він бачить прояви людей, які вони мають, тобто, і він їм підказує. Тобто, він назирає непринужденно і дивиться кардину сюди, а що то в тебе таке, я бачу, щось ти таке, пророчество. Та ні, це нічого ні. Ну, ти пробуй, якщо він тебе розказав, тобто ти розказала там служителю, наприклад, чи розказав, там, що да, таке є, от, ну, воно таке мені, та, ага, він послухав собі. А, це в тебе дар, це треба розвивати. Але не гордись там, наставити тебе, бійся, це Боже, це не твоє, це для церкви належить. Правильно об'яснити людині, бо раз от людина зараз підхватить бійство, ой, що скаже Господь, ой, зараз буде куча нужд, їхати мені за границю чи не їхати, на заробітки чи куди, і почнуть зараз людину тягати. Людина ще не опитна, вона не розуміє, вона легко подається. Через то воно все має бути через служителя. По таку людину просто ну, затаскають, або просто зроблять з неї, ну, вона буде знімати і буде дуже тяжко. Тобто це має робитися через служителя. Часто в таких ну, церквах служитель, тобто, ну, ми можемо робити, але треба радитися з служителями. А якщо б всі були один член, то де було б тіло? Но тепер членів много, а тіло одно. Не може гласно сказати руке, ти мені не надобно. Тобто ми маємо розуміти, ми не маємо відділятися від єдинства віри. Тобто ми в церкві, ми маємо розуміти, що всі ці дарування для церкви. Не може глас сказати руке, ти мені не надобна, або також голова ногам, ви мені не нужны. Напротив, чуєте? Напротив, тут, скажімо, є члени, які одаровані, які на віду, да? А тут каже, напротив, що?
члены тела, которые кажутся слабейшими, гораздо нужнее. И тут разобраться, что это за такие члены в теле, которые нам кажутся слабенькими, да, в наших очах, в нашем понимании. А слово, что они гораздо нужнее. Почему они нужнее? Есть люди, которые на виду, вот это самое нужное, это все потребно, им оно прославляется, и мы тоже прославляемся, да? У нас тоже вот, гордость такая, что у нас есть сосуды, там такие-сякие, там, и вы там приезжаете до нас, и у нас такие все. И они там славляются, эти сосуды, которые на виду, да? А мы разом с ними, что это наша церковь, правда, мы же тоже как бы не случайно тут. А тут каже, напротив члена тіла, які кажуться слабішими, да, ми не звертаємо увагу на тих, які в таких, ну, в болезнях часто, там, сестри такі, да, там вони в немощах такі, сестрички ходять, там, в нестатках, там, ну, нема такої можливості, матеріально, там, вони підвержені всяким трудностям, сім'ї такі неблагополучні, скажімо, ще якісь. Вони, каже, очень нужны в теле, но в моих очах нет. Я не понимаю, что ж такого ценного. Что-то ценного там в той Ані, да, яка там не отходила постом и молитвам день и ночь, служав Господу. Да, там. В Антиохии, в тамошній церкві были некоторые служители, апостоли, они постили и служили Господу. Да. И вот непонятно там, багато чего может быть непонятно, але тут так написано, напротив, члены тела, которые кажутся слабейшими, гораздо нужнее. То есть мы должны правильно дивитися на церкву. Мы не можем не пренебрегать ни одним из малых сих, да? Потому что у них есть ангелы, да? Які завжди бачать отце мого, ну, лице отца мого небесного. То есть у нас есть ангелы, да? И мы бачим, мы відроджені люди, мы спасені люди. Нас ведуть в землю яку? Обетованную, да? Хто нас веде? Ну, Дух Святий нас веде, так чи ні? Ну, це там не говориться, вже говориться, люди бояться говорити там, а ангел, служіння ангелам. Апостол Павло каже, ангел Бога, которому служу неизменно, явився мені, да? Тобто він мав ангела свого, так чи ні? Апостол Павло мав, да? А ми маємо чи ні? Не знаю, вопрос я поставлю поки, да? Ну, я думаю, що маю. Не то, що я думаю, не на основі ну, Писання, воно так є. Але ми получаємо, розуміємо благодать, ми можемо її розуміти, це благодать. Але ми не розуміємо, що нас теж ведуть. Ведуть і є ангели служебні, які служать нам, тим, які мають наслідувати вічне життя. Да? І друг через друга, тобто, ці, і дарування, це все, це воно. Якби служення, ну каже, щоб це не було ну, самовольно, там ми вже служили ангелам, там люди вже надмівались умом, там, тобто, або така є крайність, або взагалі про це не говорить. Ну, про це написано чи ні? Написано. Ілі вже говорить крепко багато, вже давайте таке це ну, значення, що вже про друге забули, тільки оце вони, якби, уперед виставляють. Так, напротив члена тела, которые кажутся слабейшими, гораздо нужнее. Значит, 22 стих, 1 Коринтянам, 12 розділ, він говорить, напротив члени, то есть напротив, противостаньте дьяволу и бежите вас. То есть противостояние, говорить, кто крал, впредь не кради, там, то есть надо противостоять. Молите за обижающих, благотворите ненавидящим. То есть мы должны противостоять постоянно. И тут так само, мы должны противостоять, напротив. Мы должны думать не так, как мы думаем, а мы должны делать напротив. То есть неправильно мы думаем. На рівні душевної людини мы не понимаем цих речей. На рівні вже наученном, то есть мы научены від Духа Святого, мы же понимаем, напротив, члены тела, которые кажутся слабейшими, гораздо нужнее. Это просто нам кажется. Щоб якщо б цих людей не було в церкві, то було б набагато нам легше. Це неправильно. Це люди в немощах, вони все, ну вони моляться, вони вопіють до Господа день і ночі в своїх трудних обстоятельствах. І фактично це, як би сказати, генофонд. Да? Це саме лучше в церкві, що могло би бути. Тобто це сила, там звершається в цих немощах сила Божа. Так чи ні?
Не там, коли людина не має нужди, вона там остроєна, там має благословіння, певне, там нема такої особої боротьби, то там і нема такої особої сили. Тобто написано «растє скорб, растє що?» І утішення. Тобто, ну, завжди Господь помагає, помагає. Коли ми трудності переживаємо в житті, Він допомагає. Коли ми вже, вроді би, там, я багато, розбагатів, ні в чому не маю нужди, вроді би сказати, ну, така церква має бути, ось таких членів. Якщо буде церква тільки з таких членів, то буде велике заблуждення. Всігда були в Ізраїлі люди бідні, да? Всігда. Господь каже, я буду вас випробовувати через цих людей. Якби у нас постійно має бути розуміння по відношенню до цих людей. І вже вчили апостоли, вони вчили, що завжди треба презирати, ну що, сирот і вдов, бідних людей, тобто треба обращати увагу на них. Каже, Павло каже, що я тщательно старався і виконувати. Тобто ми повинні, наоборот, тобто ми не повинні гордуватися цими людьми, ми повинні замічати цих людей. Якщо ми будемо замічати цих людей, снисходити до них, то нас не внесе, куди не треба. Вірніше, ну, з нами не буде проблем. Тому що якщо ми не будемо обращати на це увагу, то люди нами будуть всі погордовані, і ми уйдемо не в тому направлінні. Значить, оце ми повинні розуміти, що в церкві нема людей там, і пренебрігати не можна. Тобто ми служимо, якщо є якесь дарування духовне, воно для церкви, для всіх, не тільки там для якогось круга людей, тобто це для людей немощних. З немощними людьми треба що, працювати, знаходити для них час, там, все. І в чому сила буде, тоді і тебе не внесе, да? І людині поможеш. Напротив, члени тіла, які кажуться слабішими, гораздо нужніше. И которые нам кажутся менее благородными в теле, то есть благородный человек, это есть благородный человек, да, скажем, он на виду, все на него обращают внимание, вот это человек, да, каже, напротив, тут каже, напротив, члены тела, которые кажутся слабейшими, гораздо нужнее, и которые нам кажутся менее благородными в теле, а тех более прилагаем на попечение. Которые нам кажутся менее благородными в теле, да? А тех более попечения. Как это? Мне кажется, что это наоборот. Мене поплоская людина, вона якби людина, яка йде по плоті, вона неправильно думає, оказывается. Да? Каже, безрассудно надмівається плотським умом своїм. Вони вважають, що вони правильно бачать, розуміють і так учать. Ну це неправильне вчення. Це не євангельське вчення. Євангельське вчення говорить зовсім про другі речі. Обращати увагу на таких людей треба. Помагати таким людям треба. І які нам кажуться менее благородними в тілі, о тих більше прилагаємо на попечення. И неблагообразные наши более благовидно покрываются. Не, и неблагообразные наши более благовидно покрываются. То есть они неблагообразные, то есть в нашем понимании. Они более благовидно покрываются, чем нами. А благообразные наши не имеют в том нужды. То есть, когда людина, ну, она и так, ну, заметно, нема ей чего покрывать, правда так? Тому що вона і так на виду, там вона має вже певне якесь, ну, підкріплення. Но Бог розмірив тіло, внушив омінє, ну, совершенно більше попечення. Значить, людина досконала, скажімо, совершенна. Да? Апостол Павло, він був досконалою людиною, такою, якщо взяти, ну, читає Писання, можна зрозуміти, він йшов до досконалості, і в якийсь момент він каже, для чистого все чисто. Тобто він вдосконалився, скажімо, да? Ну, разом з тим, він мав якісь недоліки чи ні? А? Конкретно від сатани мав жало в плоть. Ангел сатани приходив і бив його по очах. Тобто в нього не було недостатка, але так, щоб з ним не було проблем, Господь попускає йому ангела, ну, сатани, який постійно одручає його. Да? Для того, щоб, каже, я не превозносився через звичайність відкривання, то, що Бог дає, відкриває. Да? Написано, пророк, якщо б хоча б мав все знання і всю віру, да? Но якщо немає любви, то немає йому в цьому ніякої пользи. Да?
Значить, пророкам дається, тобто в них є способність, Бог їм відкриває, і ми дивимося, о, який брат духовний, тобто він має дар духовний. І він, ну, він розвивається все одно. То хорошо, що він це робить, каже, горе, якщо я цього не роблю. Він розвивається все одно. І це для церкви так само належить. І, ну, слухають, який способний, як йому дається. Ну це дар. І воно йому дається, йому слово відкривається. Він має якесь знання Слова Божого. Бо він якесь положення, молиться в назидання. Слухай, як гарно моляться, ті, які пророчествують, правда? Вони в назидання можуть гарно помолитися, тому що в них такий дар. Тобто, а другий не може так помолитися. Ну це не значить, що він не треба. От якби всі були пророки, чи всі були б там проповідники, оце то було б сила. Оці були б такі, як той брат. От я хотів би бути, як той брат. Ну в тебе зовсім, в тебе, ну я колись згадую, Надії Милосердя, там був такий чоловік. Я так дивлюся, ну ні на що не способний слух. Немає такої способності, якось як служити людям. І тут привезли людину, да, яка була повністю там і зранена, там в язвах, ноги там замотані, там було страшно дивитися на це все. А він підскочив, почав перев'язувати, почав так, ну, вимивати рани, почав біля тої людини таке і подивився, Господи. Думаю, я б ніколи такого, ну, не робив, як цей чоловік. А він біля тої людини заходився так, іначе йому, ну, це промивати рани, там все ухажувати за тим чоловіком. І я зрозумів, от його дар, от його місце. Ти цього робити не будеш, а він буде це робити. Він цим не гнушається, в нього там, він чуть не плаче, в нього все, він таке все страдає, думаю, слухай, як будто це його ноги. І я зрозумів, це в нього дар. Тобто, в нього, тобто, а я їм принібріг, да? І я посудом подумав, та ну що, то цей їсти варить, той то робить, той постирає, той посуду помиє, той прибере гарно, той ще щось, кожен кисть зараз. А цей, ну такий, ну, не, а тут раз, ніхто не способний був на це, да? Ніхто не хотів це робити. А він кинувся і почав це робити, я зрозумів, це його призвання. Це його, ну, в нього є способність служити цим. Значить, ми можемо в своїх очах, ми можемо принижувати один одного, да? Та, ну, там, якби його не було то в тілі, але в нього є своє призначення. В кожного є своє призначення в тілі Христом. І не можна гордувати людьми такими, не можна надмиватися над такими людьми, не можна пренебрігати такими людьми, тому що ми в тілі, ми одним духом хрестились в одне тіло. І тобто ми себе отличаємо, але Господь так не отличає, як ми себе. Він каже, вже більш така, ну, совершенна дорога, вона нам показує. Він учить, да? Коринську церкву, він каже, ви думаєте, так, каже, а воно не, ви неправильно думаєте. Ви рішили так, і ви йдете так, але ви неправильно йдете. Іти треба отак. І він туди, ми читаємо, і ми вже починаємо розбиратися в писанні, розуміємо, так це неправильний погляд. І часто люди плотські, вони от будуть іти щось там пропихати, іменно доказують щось. Ну все, не по Писанню. Людина, яка розбирається в Слові Божому, в Писанні, вона каже, браті і сестри, я вважаю, що ми неправильно робимо. О, ну то обоснуй, да? Що ти так вважаєш? Отак написано тут. І коли почитати людям Слово Боже, це розжувати, да, і донести, то вони подумають, да, дійсно. Ми ж віруючі, правда? Основа нашої віри, що Євангеліє, тобто учення Ісуса Христа, тобто учення апостолів. Ми, да, тут так написано, значить, ми неправильно йдемо, треба покаятися. Треба покаятися і робити які? Правильні речі. І для чого це Бог так зробив? Каже, і от ми читаємо тут 23-й, який нам кажуть, що це менее благородними, в тілі, а тих болі прилагаємо на попечення. І коли це буде в нас, да? Коли ми будемо ті, що на висоті, спускатися до тих, хто внизу, да? І буде гармонія в тілі, то написано, для чого це Господь зробив? Це, оказується, зроблено спеціально для нас. Для чого? Тут написано, для чого. І не благообрази наші болі благовідно покриваються, а благообрази наші не мають в тому нужди. Но Бог насоразмерил тело, внушив умение совершенно большее попечение. Для чего? Дабы не было разделения в теле. О, для чего? Чтобы в церкви не было поделения. Есть церкви, которые делятся. И основа их деления – непонимание принципов евангельского учения.
такі церкви діляться. Люди, які влікають людей, але за собою. Вони відділяють на себе від єдинства віри. Дабы не было разделения в теле, но все члены одинаково заботились друг о друге. Посему, страдает ли один член? Страдают с ним все члены. Давайте разбежимся, да и все. То есть, воины хотели втекти. Не воины, а все моряки, да? Ну, с корабля хотели повтекать. Павел говорит, что они втечут, вы не можете спастися. Тоді воїни осікли вірьовки, і шлюпки впали, да? І щоб не було, як вони показували віз, вони поняли, що тут діла не буде, треба тікати. І люди часто вони втікають, тому що вони бачать, все дуже печально. На це тіло, да? І при правильному розумінні цього всього тікати не треба. Посему, страждає ли один член, страждають з ним всі члени. Славиться ли один член, з ним радуються всі члени. И вы тело Христово, опоры члены, и иных Бог поставил в церкви, во-первых, апостолами, во-вторых, пророками, в-третьих, учителями, далее, иным дал силы чудодейственные, также дары исцелений, вспоможения, управления, разные языки, все ли апостолы, все ли пророки, все ли учители, все ли чудотворцы, все ли имеют дары исцелений, все ли говорят языками, все ли истолкователи, ревнуйте о дарах больших, и я покажу вам путь еще превосходнейший. То есть есть дарование, но вопрос в том, есть люди, которые их могут пускать, могут помогать развиваться телу, и есть люди, которые могут это не делать, да? Которые могут просто все, любые начинания зарубывать, не давать им діяти, и в таком положении людина буде відповідати, да? Але що толку, як нам буде відповідати, як тіло занедбане може бути, тобто неправильне мученні. А що нам мішає розібратися в цьому? Нам треба вникати в Слово Боже, так чи ні? Коли ми вникаємо в Слово Боже, коли ми цим займаємося постійно, ми розуміємо всі речі, нам це відкрито. Якщо нам відкрито, то ми шукаємо, як трудитися. Тобто є всі ці трудності, препятствия на путі, ми можемо преодолити чи ні? Да, то есть для верующего нема никаких препятствий. То есть он любые, они есть, но он все препятствия пройдет. Почему? Потому что он правильно наставленный, чи он правильно разумеет, Слово Божие вникает туда, то, каже, неопытный пойдет и не заблудится. Ну, бывает, что люди блуждают, то есть на своих путях, на своих пониманиях, на фоне своих обид, там, притеснений и тому подобное. Люди избирают пути, які впоследствии вони теж начинають, якби, ну такі де люди розбігаються хто куди. То есть це при неправильному руководстві. Неправильному руководстві в тілі Ісуса Христа. То есть треба правильне руководство. При правильному руководстві цього не буде. Якщо ми будемо робити, як тут написано, да, послання, як учать апостоли, то в тілі буде правильна робота проходити. Но є люди, які йдуть по плоті, вони будуть завжди принижувати людей, які живуть по духу. І коли воно крепко буде розвинуто, то буде це, плоть буде правити, а дух буде в приниженні. Да? І тоді люди будуть знімагатися. Ну це не завжди так буде. Прийдуть тяжкі обстоятельства в житті, да? Трудності прийдуть. Гонення, там, іспитання прийдуть, і все буде опять, вся полова, все це одлетить, да? А те ще це воно якраз получить силу для життя. Ну, трудно, як написано, що стіни Єрусалима будуть відстроєні в трудні времена. Да? Стіна – це учення. Трудні времена – це коли людям хорошо, нема нужди. Тримається здравості вчення, то потім кожен робив, що йому казалося правильним і справедливим. Тобто наступають такі моменти, люди, кожен щось робить і думає, от він робить, що це правильно. Але ми маємо розуміти, що є учення, яке ми маємо дотримуватися. Але по всяким причинам ми його якби не дотримуємося, тому що ми люди во плоті, і в нас постійно ця боротьба, і ми не завжди збираємо правильні путі для себе. Поэтому, вникая в Слово Боже, мы там разумеем и каже, когда мы совращаемся с пути десь в свою сторону, то чи мы не можем повернуться назад? Можем повернуться назад. Но надо что? К
коли ти розумієш, ти смирив свою душу, тобі яка різниця, що про тебе думаєш, що про тебе говорить, ти готовий робити ну, всякі поступки по вірі, так чи ні? Для віруючого нема. Ну, я вже все, я вже не вернуся, я вже того не буду робити, я вже того, того. Тобто людина просто боїться, вона в страхі робить крок віри, так? А все можливо віруючому, так чи ні? Ми віримо, розуміємо, ми робимо, можемо розворачуватися, можемо визнавати, що неправильно пішли, неправильно зрозуміли на той момент. Ніхто не підказав, напевно, коли ми увірували, то ми їхали там вже на труд. Ми тільки увірували, який труд там, що ви там будете трудитися, поїхали. Я не казав, що нас Господь послав. Ну, я вірив, що в цьому є воля Божа. І я навчився через це щось. Я зрозумів, я вернувся назад потім. І мені брат каже, ну ви починаєте, каже, з краю землі. Там написано, що з Єрусалима починали. І ці слова, це були від Господа, воно мене затронуло. І я зрозумів, що він каже, в тебе жінка не спасена ще там, і в тебе є родня, то все. Вертайся додому, починає туди. Я вернувся, тобто, значить, я зробив неправильну помилку, але ніхто не сказав мені, тобто, це був призив такий в церкві, всі, хто хоче їхати на труд, підняли руки, у нас ревність є, але нема розуміння правильного. Але були люди, і вони ж розуміли, куди вони їдуть, там, який труд, вони ще там покаялися, ще, вони ще лівої від правої руки відлічити не можуть, а вони вже їдуть, їдуть трудитися. Ніхто ж не підказав, ми поїхали трудитися, і така печальна історія вийшла. Ну, вона все в облагу щось не навчиться. Через такі помилки ми, коли робимо помилки, ми теж щось вчимося, так чи ні? Тобто, а треба було ну, приправленим і, ну, чому-то ніхто не сказав. Ну, хай йдуть собі там, трудяться там. Помолися, ну, помолилися там. Як молилися, хто там що? Я вже потім приїхав і кажу, браття, а чого ніхто не сказав, що куди ви їдете? Куди ви ж взагалі, ще ви зеленого поняття не маєте, що тут труд і що там робити. А ви вже ревність є, поїхали вже трудитися, поїхали. І так часто місіонери там, вони можуть бути ще зовсім зелені, не розуміє багато чого, вони їдуть трудитися з людьми, які життя якесь прожили, якісь трудності бачили в житті, все, і вони приїдуть і будуть їм розказувати, яким жити. Звісно, така людина, вона послухає, думає, що ти, горобчик, там розказуєш мені. Я далеко вже багато що пройшов і зрозумів, так що ти мені не можеш в тому навіть. Ну, люди питаються, от люди питаються щось комусь сказати. Там. А людину просто треба вислухати спочатку. Там. Надо, є певні якісь там ну, речі, які треба ну, розуміти.